Знаєте, колись Йос сказав каже до своїх друзів, що ви даремні розгадники, жалкі утішителі, miserable comforters. Я падаю в ту саму категорію. Я не можу нікого потішити. Я не можу потішити батька, родину, сім'ю. Я сам сумний. Але Бог нехай вас потішить. Я прочитаю чотири місця. І ми зберемо їх в одну картину і декілька думок дуже коротко. Перше місце Псалом 23, 7-го вірша. Піднесіть верхи свої брами, і будьте відчинені, входи від вічні і війде цар слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний і могутній, Господь що потужний в бою. Піднесіть верхи свої брами, піднесіть ходи під вічні і війде цар слави. Хто ж тут то цар, цар слави? Господь Савод, він цар слави. Друге місце це буде відкриття, 21 розділ, 25 вірш. А брами його зачинятись не будуть у день, бо там ночі не буде. Третє місце, 22 розділ відкриття, 14 вірш. Блажені, хто виперешати свої. Щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Четверте місце Ісаї, 33 розділ. 17 вірш. Твої очі побачать цара, в його пишній красі будуть бачити землю далеку. Чотири місця. Тепер подивимося на них. Ми зберемо їх одну, одне, одну картину, можна сказати. Перша річ. Прийшов час. І перед брами Небесного міста приходить Ісус. Але брами закриті. Брами закриті. І тут а, дискусія йде, діалог йде. І до цих брам говориться, піднесіть верхи свої брами, відкритися. І питання: а хто, хто прийшов перед ці брами закриті? І тут відповідь. Війде нехай цар слави. Хто цей цар слави? Господь Савоот, Він цар слави. Перед закриті двері Небесного міста приходить сам Ісус, Бог чоловік. І Він відкриває ці брами. Вони відкриваються для нього. І він перша людина, яка входить в ці брами небесного міста. Він відкриває дорогу для мене і для кожного з нас. Він відкриває цю дорогу в це небесне місто. Друга річ, друге місце. І написано, що дві брами його не будуть закриватися вночі. Брами тепер відкриті цього міста. Вони вже відкриті і ніколи більше не закриються. І вони чекають нас. Наш брат вже війшов в ці брами. Хто наступний? Хто наступний? Ти знаєш? Я знаю? Ти не знаєш? Ти не знаєш? Недавно на моїй роботі там один чоловік, я працював теж 30 років, 30 років впав і помер. Я собі думав, він молодший за мене, його вже немає. Ти не знаєш, ми не знаємо. Третє місце. Блажений, блажений, хто може війти в місто воротами. Ця людина є блажена. Чи ти в цьому числі блажених людей? Чи ти в цьому числі блажених людей, що ти можеш війти в Ісусі Христі в місто воротами? Чи ти можеш туди війти, чи брама перед тобою ще закрита? Тільки тому що ти можеш туди вийти тільки через Ісуса Христа. Ніяким іншим способом, ніякою іншою дорогою, ніяким іншим шляхом. І четверте місце твої очі будуть бачити цара. Вони будуть бачити землю далеку. Чи твої очі це побачать? Чи ти є один з тих блажених людей, чиї очі побачать в Його Пишній красі? Чи ти є один з тих блажених людей, які, чиї очі побачать землю далеку? Він це побачив. Чи ти це побачиш? Це питання для кожного з нас, чи ми це побачимо? Зробив все важливе в своєму житті. Зробив все можливе в своєму житті, щоб війти в місто воротами. Зробив все можливе в своєму житті, щоб ти міг війти в місто воротами, щоб ти був одним з тих блажених людей. І я знаю, що Він вийде зустрічати своїх рідних. Він їх зустріне там. А Бог він нехай буде слава за повіки. Амінь.